шоке. В цьому году в громадному шоке. Ну, тут красота. Дивись, в громадному шоке я був вообще. Потому що прошлий год ячмінь на вид був не такий. Ну, так влага, що сочки на вид не такий. І було 48. Ну, ти хочеш по 80 тут в цьому году зібрати? Да. Короче, розказую. Учи, про... тоді, знаєш, нас. Я просто розкажу суто про цей год. Аномально, ага. Як ніколи. Спеціально було при посіві, спеціально одну часть загустили, посіяли там 100 штук на метр, 105 даже штук на метр, а одну посіяли 70 штук на метр. Ну, потім посів був 6 марта. Ну, потім така перезашла. Воно все росло. Оце, що було 105 штук на метр, він не кустився, воно густе, йому не треба куститися. Була з ним біда взагалі по-страшному. Оця, кстати, часть посіяна десь, от воно розкустило. Якщо туди піти, там ще гуще. І що произошло? І коли в момент апрельської цієї засухи дебільнуватої, коли те, що розкустилося, 1:3, 1:2 коефіцієнт, почало вмирати, то те, що не було розкущено, що я думав, що йому гаплик, одна стеблина, отак, ну, як соломина, як у пшениці, вона реально росла і вона розвивалась. От це такий год аномальний, коли ти не можеш, коли, ну, такі речі, вони несуразні, казалось би. Густа посів, він був... Вижив. Він вижив, нічого, абсолютно ніякого аномального не чувствував, понімаєш? І як оце назвати, я не знаю. Оце я хотів, думаю, задам, може мені кваліфіковані кадри розкажуть, як таке може бути. Загущений посів, який не розкустився, який в кінці концов туди зайти, а воно, кстати, там метка посадки. Отуди зайти, вона там гуще, і соломина більше, і, мабуть, і колосок ще більше даже. Я тобі розкажу другу ситуацію. Посів апрельський. У нас ячмінь Геліос. Геліос. Який посіяний в суху землю. Я думав, йому буде капець. Повний, взагалі, причому. Там просто ми навіть боялися, щоб пересушити, ми навіть не культивували. Год експериментом назвемо. Ми навіть не культивували, ми взяли ту посівалку і заїхали. Ото як підсолнечник подисковано було по підсолнечнику. Я навіть не культивував від експерименту. Там, звісно, його придавило, але зараз його, наоборот, де рідкий. Там я посіяв не 4 мільйони, я 4,5, почти до 5 мільйонів посіяв. Як ти кажеш, густо. Густо посіяв воно. Нормально все, де, звісно, його задавив осот. У пліші ями так подавив його осот. І посолнечник. Я сам не знаю, як це назвати. Короче, год дуже аномальний. Я сам не знаю, як це назвати. Зараз він, ми думали його навіть дискувати, зараз він росте, абсолютно хорошо розвивається. За рахунок шестирядного колоса він розкинувся хорошо. Шестирядний колос в цій погоді наливається. От дивися, тут ми мажемо, хоч маленький, але налив іде везде, по всьому колоску. А шестирядний, я дивився, він взагалі не наливається. Безпроблемно наливається. Да? Да. І пшениця наливається, і все наливається. Єдиний вопрос, скільки нас буде жари далі. Все ж наливається. Все наливається, абсолютно все наливається. І чудесно. Якщо ти кажеш, в прошлом году по 48, то в цьому году по 80, я желаю тобі убрати. Я, короче, буду радий.